усіма цими процесами тісно пов'язана доля медичних працівників, на захисті яких стоїть галузева профспілка, яка постійно тримає руку на пульсі і в своїх питаннях перевагу принципу соціальних питань шляхом соціального діалогу. Чому нас звинувачують члени профспілки? Наші неодноразові звернення до всіх гілок влади, перемовини, участь в галузевому трудовому спорі профспілки з урядом України та навіть і проведена у вересні минулого року всеукраїнська акція протесту не дали позитивного результату. Наші вимоги не виконано, залишились поза увагою владних структур, а медичні працівники зі своєю мізерною заробітною платою, повною зрівнялівкою в оплаті праці, мовчки, чесно і добросовісно виконують свій професійний обов'язок. І тому сьогодні ми з вами тут, у вільний від роботи час, зібрались, щоб привернути увагу уряду до галузевих проблем. Сьогоднішній мітинг – це крик душі про порятунок медицини, медичних працівників і пацієнтів. При такому відношенні до медичної галузі і медичних працівників до 2020 року не буде нікому, ні для кого проводити медичну реформу. Демографічна ситуація в країні катастрофічна, стан здоров'я різко погіршується, смертність висока, народжуваність падає, а медичні працівники масово покидають галузь, виїжджають за кордон та знаходять себе в іншому бізнесі.
минулого року ми знайшли додатково 62 мільйона гривень, щоб виплатити заробітні плати, підняти дошкіллю, то цього року ця ситуація набагато і набагато гірша. Тому, щоб не виходити на такі протести, коли буде пізно, в кінці року, в серпні, в вересні, коли може просто фізично не вистачити коштів на виплату заробітної плати, ми хочемо звернути увагу сьогодні. Сьогодні, коли ще буде перевиконання державного бюджету, ще буде розглядатися на сесії Верховної Ради державний бюджет, зокрема за півріччя, і можна додати ці кошти, ми прийшли з звичайною вимогою нормальних якісних змін з нормальним фінансуванням. Хочу також нагадати проблему медицини. Адже якщо зараз будь-який крок в реформуванні охорони здоров'я буде не продуманий, завтра ми можемо втратити, і ми сьогодні вже втрачаємо і санітарок, і медсестер, і лікарі вже виїжджають сьогодні за кордон, і ця ситуація може в рази збільшуватися. Сьогодні та державна субвенція, яка дана на місто Івано-Франківськ, їй вистачає тільки на півроку. І саме основне, що ми не бачимо, як завтра буде відфінансуватися галузь медицини по кожному закладу. Звісно, що на рівні міста Івано-Франківська ми будемо робити всі зусилля, щоб зберегти колективи. Бо хто прийшов до школи, тут є лікарі, знає, як важко навчити лікаря стати справжнім лікарем. Це проходять не один рік, а втратити можна дуже і дуже швидко. Тому для нас надзвичайно... Про нас в інтернеті лайкають що завгодно. Но тільки ходили, попадають до нас в лікарню. Вони тільки до нас сидіють, що лікарі, медсестри, нянечки працюють цілодобово. Не рахуючись своїм часом, своїм здоров'ям, ніхто не знає, що кожен раз лікар, медсестра, нянечка наражає себе на небезпеку, своє здоров'я, своє життя. Нам приходиться працювати з пацієнтами, з хворими на СНІД, туберкульоз, ГПДЦ. Немає жодної такої галузі, щоб так наражала своє життя, здоров'я на небезпеку. Держава на нас забила і забила. Я не знаю, чи ця площа збирала стільки медпрацівників. Медпрацівники дуже інертні люди. Плані мітингів, акцій протесту. Ми раз ми сьогодні тут, значить щось і вас достало. Це дуже добре, що ми поєдналися і не перетягуємо канати, в кого більша заробітна плата, в освітян чи в медпрацівників. Ми на державному бюджеті. І тому і про них держава забула. Ви знаєте, такого не було, що ми не можемо на роботу вийти медсестру, нянечку. Ви знаєте, скоро не буде кому зробити укол і подати судно. Хто буде лікувати наших людей? Видно, що достало не тільки нас, а міську владу теж достало. І коли ми говоримо про владу, то ми повинні диференціювати, в кого, коли, де, на якому рівні є вина. Тому що міська влада в нас вже декілька років виручала і доплачувала заробітну плату. І в нас так гостро питання не стояло, як стояло по районах. А сьогодні я вдячний тим районам, які приїхали, підтримати нас. Тому що в них ситуація не краща, а набагато гірша. Ви знаєте, ми не можемо миритися з тим, що є. Тому за 5-6 тарифний розряд однозначно працювати не буде. Нас звинувачують, що ми є хабарники. Ну ви знаєте, це вже далі не можна слухати. Коли нас лікарню показують ЗМІ, обдертий туалет, обдерті палати, обдерті тумбочки, то хіба винні в цьому лікарі? Невже ви думаєте, що нам би не хотілося працювати в комфортних умовах і щоб нашим пацієнтам було комфортно? Ми ходимо, жебракуємо, просимо подачу усіх меценатів, які тільки можна. Поремонтуйте нам апаратуру. Апаратура дороговартісна,
але її треба дороговартісно і поремонтувати. Ми показали, які ми хабарники, стоячи на Майдані, наші лікарі, які зараз борються на передовій. Якби не вони, скільки життів ми врятували. Ми не хочемо чужого. Ми не дивимося на когось, які зарплати. Ми хочемо гідної зарплати для себе. І лікарі вимагають одне, щоб від пацієнта ми чули. Спасибі вам, лікарю, спасибі, сестричко. А решту, щоб за нас подумали державі. Погіршився їх соціально-економічний стан. Знизився рівень доходів. Практично не проводиться індексація. Скасовано доплати, надбавки, дестимулюючі виплати. Утворюється заборгованість із заробітної плати тощо. Незважаючи на неодноразові звернення профспілки, до спільного вирішення вказаних проблем урядом України не здійснено жодних заходів щодо подолання зрівняльників в оплаті праці, відновлення міжпосадових, міжкваліфікаційних співвідношень в оплаті праці різних категорій працюючих, ліквідації порушення диференціації в оплаті праці кваліфікованого персоналу галузі охорони здоров'я. За рівнем середньомісячної заробітної плати серед галузі економіки, галузь охорони здоров'я стабільно утримує негативний рейтинг та займає передостаннє місце. Тривале та значне недофінансування галузі в межах 40-50% від потреби або 3,3% внутрішнього валового продукту не відповідає ні чинному законодавству, ні європейським нормам. У 2018 році незабезпеченість фондом оплати праці закладів охорони здоров'я області, які фінансуються за рахунок медичної субвенції, становить 222 мільйона гривень. Подекуди обсяг незабезпеченості перевищує 3,5 місячних фондів оплати праці.